10-річний Артем з друзями прийшов на гірку. Після дистанційних уроків зранку діти тут проводять майже увесь вільний час. Катаються на санчатах, льодянках та на тому, що опинилося під рукою, наприклад, картоні. Моє найлюбіше заняття – це екстрім, так як моє друге ім'я. Я би, звісно, хотів собою сюди сноуборд притащити. Дуже багато трамплінів всього. Хлопчик розповідає, зимові забави його улюблені. Та головне, варто пам'ятати про безпеку. Для цього треба знати декілька правил та вміло користуватися своїм транспортом. Якщо тормозити лівою ногою, то уйдеш вліво, якщо вправо, уйдеш вправо. Але я більше всього не цього не використовую. Эти приемы на ледянках, так как их очень сильно заносит. Вот смотри, у нас здесь 4 санок, а сколько у санок? Всего 2. Ну так значит, санки устойчивее. Не менше радіють зимі й дорослі. Втім, більшість вже засмучена. Адже за останню добу стовпчик термометру в Одесі від температури мінус 19 піднявся до плюсової, а отже сніг невдовзі почне танути. Дітям радість. Нам тоже, взрослым, мне кажется, очень нравится такая погода. Но уже теплее, тает, так что уже последние дни надо докататься, получить максимум удовольствия. Більше людей, ніж на гірці, тільки на замерзлому ставку. Тут і дорослі, і діти, і навіть тварини. Останні катають малечу на санчатах. Також серед активностей – хокей та катання на ковзанах. Містяни запевняють, на ставку безпечно. Я катаюсь уже там 14 лет, мне нечего бояться. Ты уже видишь, смотришь погоду, температуру, уже понимаешь, как оно замерзает. Завтра еще можно будет кататься, а потом, судя по прогнозу погоды, в пятницу уже все растает. Втім, за останні 3 доби під кригу провалилися чоловік та дитина. Це й не дивно, кажуть муніципальні служби, які доглядають за ставком. Мовляв, містян попереджають про небезпеку. Для цього розмістили інформаційні таблички – та цілодобово чергують у парку. Втім, змінити ситуацію не можуть. Дуже тонкий льод, тим більше є об'явлення, що кажуть, що не можна туди лазити, це пруд, це не каток, не треба тут кататися. Как бы, ну, наші люди, вони все одно будуть кататися. Как бы, і муніципальна поліція приходила, предупреждает, постійно предупреждает, але люди не розуміють. Одні уходять, другі приходять. Найближчими днями в Одесі очікується різке потепління, тож крига стане ще тоншою, попереджають муніципальні служби. Та просять містян бути обачними і не наражати себе на небезпеку. Олександра Ченкова, Єгор Коваль, Олександр Пережилін, Перший міський.